Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Текст до цієї проповіді знаходиться у Євангелії від Матвія, розділ 16, вірші з 21 по 26. Уважаємо. І з того часу Ісус почав виказувати своїм учням, що Він мусить іти до Єрусалиму і постраждати багато від старших, первосвящеників і книжників, і вбитому бути, і воскреснути третього дня. І набік відвівши його, Петро став йому докоряти і казати: «Змилуйся, Господи, такого тобі хай не буде!» А він обернувся і промовив Петрові: «Відступись від мене, сатано, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське». І промовив тоді Ісус учням своїм: «Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста і йде вслід за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її. Хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Яка ж користь людині, що здобуде увесь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою?» Це Слово Боже. Євангелист Лука повідомляє, що коли Петро відвів Ісуса на бік, щоб сказати йому, що він не повинен страждати і бути вбитим, то цим він висловив загальну відповідь людства на послання Господнього Христа. Зі Святого Писання ми знаємо, що Син Божий був безгрішним, святим, невинним. Коли ми бачимо, як страждає невинна людина, то природно ми не почуваємося від цього добре, чи не так? А страждання невинного Христа спонукає нас думати про те, про що нам навіть не хочеться думати. Чому Бог дозволив йому так важко страждати? І тут ми повертаємося до сутності послання Христа, на якому був розіп'ятий наш Спаситель, до сутності розп'яття. Сутність розп'яття Ісуса Христа пов'язана не лише з Його фізичними стражданнями. Багато інших людей, які були розіп'яті в часи земного життя Ісуса, і до цього, чи після цього, могли бути і були невинними в скоєнні злочинів, за які їх несправедливо було звинувачено. Причина цього – недосконалість цього грішного світу, в котрому так часто страждають невинні. Це одна з причин того, що в багатьох країнах світу смертну кару заміняють довічним ув'язненням, хоч Слово Боже дозволяє справедливе використання смертної кари. Наприклад, у книзі «Буття», розділ 9, вірш 6, ми читаємо: «Хто вилє кров людську з людини, то виллята буде його кров, бо він учинив людину за образом Божим». Коли ми думаємо про Христа і Голгофу, то повинні добре розуміти, що Ісус є не просто невинним, який несправедливо постраждав. Людина не здатна своїм обмеженим розумом збагнути усієї глибини духовних страждань Божого Сина на Христі. Пророк Ісаїя каже про це у 53 розділі, вірші з 3 по 6. Читаємо: «Він погорджений був, його люди покинули. Страдальник, знайомий з хворобами, від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Насправді ж, він немочі наші узяв і болі наші поніс, а ми вважали його за пораненого, наче Бог його вдарив поразами і мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він був мучений. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас». Коли апостол Петро почув, що Ісус повинен загинути,
Він не хотів, щоб це сталося, щоб Господь страждав за чиїсь гріхи, за когось. Саме через те він каже до Спасителя: «Змилуйся, Господи, такого хай тобі не буде». Як ви гадаєте, чи повинні слова апостола Петра, який не бажав Христові зла, викликати в нас подив чи обурення? Вочевидь, Петро промовив ці слова, сповнений любові до Господа. Однак тут є одна проблема. Петро на той час не розумів як слід спасенної місії Ісуса Христа, заради якої Син Божий прийшов у світ. Він прийшов, щоб виконати свою спасенну місію, постраждати і померти за наші гріхи і гріхи цілого світу. Відтак подумаємо про любов Божу і любов людську. Ісус Христос каже: «Немає більшої любові від тої, як віддати своє життя за друзів своїх». Людська любов дуже суттєво відрізняється від любові Божої. Навіть найбільші злочинці можуть ніжно любити своїх домашніх, але при цьому коїти страшні злочини. Загальновідомі кадри кінохроніки чи фотографії, на яких зображено жорстоких диктаторів Гітлера чи Сталіна, в оточенні дітей, улюблених тварин, але через ті страшні злочини, які вони коїли, ми не можемо назвати цю їхню любов правдивою. Ось чому Господь відповідає Петрові: «Відступися від мене, сатано, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське». Власне, вустами апостола Петра в ту мить промовляв диявол. Він постійно намагався відвести Христа від виконання ним божественного доручення щодо викуплення грішників і їхнього спасіння. Пригадаймо спокушування дияволом Ісуса Христа у пустелі. І це продовжувалося впродовж усього його земного служіння, аж до Голгофського хреста. Таким чином, коли апостол Петро хотів, щоб Христос уникнув страждання на хресті, то він фактично спонукав його порушити обітницю Божого Слова щодо нас і нашого спасіння. І залишити нас, усіх грішників на землі, напризволяще. Залишити безпомічними у власних гріхах під прокляттям справедливого Бога. Жодній людині не під силу збагнути Божі речі, Божий розум і Господні шляхи. Вона не здатна осягнути усієї глибини і серйозності своїх гріхів. І знаєте, де саме Бог об'явив світові свій справедливий суд і милосердя? На Голгофському хресті, на цьому жахливому знарядді вбивства. Написано: «Так, бо Бог полюбив світ, що дав свого Сина Однородженого, щоб кожен, хто вірує у Нього, не загинув, але мав життя вічне». Євангеліє від Івана, розділ 3, вірш 16. Ось чому апостол Павло каже: «А щодо мене, то нехай нічим не хвалюся, хіба тільки Христом Господа нашого Ісуса Христа, що ним розіп'ятий світ для мене, а я для світу». Послання до Галатів, розділ 6, вірш 14. А у першому посланні до Коринтян, розділ 2, вірші 1 і 2, Павло каже: «А я, як прийшов до вас, браття, не прийшов вам звіщати про Боже свідоцтво з добірною мовою або мудрістю, бо я надумався нічого між вами не знати, окрім Ісуса Христа і того розіп'ятого». Розп'яття Ісуса Христа знаходиться у самісінькому центрі нашої християнської віри, нашої літургії. На хресті Спаситель лицем до лиця зустрівся з нашою смертю і здобув для нас прощення гріхів, життя і спасіння. Тому нам потрібно лише одне – перебувати у Христі розп'ятому і міцно триматися Сина Божого, який помер за нас на Голгофі. Якщо ми будемо намагатися зберегти власне життя, то, за словами Христа, ми втратимо його.
але тільки тоді, коли ми втрачаємо власне життя і знаходимо нове життя у Христі. Ми набуваємо життя правдиве і вічне. Заради Христа ми повинні зректися самих себе. Як ви гадаєте, хто є нашим найбільшим ворогом? Насправді, таким ворогом для нас самих є ми самі. Ми часто покладаємося на себе, а не на Господа. Нам часто здається, що ми краще знаємо усе за всіх і навіть за Бога. Ми шукаємо власних шляхів вирішення життєвих проблем, негараздів. В той час, як найбільші проблеми знаходяться всередині нашого власного серця. І якщо ми не зрічемося своєї грішної природи, не зрічемося себе, не відмовимося від вирішення проблем самотужки без Бога, ми насправді знищимо самих себе. Тому Христос каже, хто хоче спасти свою душу, той погубить її. Наше життя, як дітей Божих, цілковито належить Христові, тому що Він здобув його для нас на Христі, заплативши достатню для цього ціну і жертву – свою кров. Через те апостол Павло каже, «Ваше тіло – то храм Духа Святого, який живе у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої». Перше послання до Коринтян, розділ 7, вірш 19. Скільки ж насправді вартує наше життя? Невже воно дійсно нічого не варте, як про це мало не щодня нам намагаються втовкмачити зі шпальт газет і екранів телевізорів? Ні, це не так. У Божих очах людське життя є дуже цінним. Подумаймо про цілий світ і людське життя. Що доброго є у світі, якщо життя змарноване і втрачене назавжди? Що ми можемо дати взамін за наше життя? Нічого. А Христос може. І Він вже зробив це на Христі. Через те ми без вагання зрікаємось фальшивої віри, з якою ми прийшли у цей світ, в основі якої лежить слабка і безпомічна людська плоть. Саме її і сповідують усі інші релігії світу, окрім християнської, тому що вони зосереджуються на людських ділах і вчинках, а не на правдивому Богові і тому, що Він зробив і продовжує робити для нас. Дорогі брати і сестри, як віруючі ми свідомо зрікаємося себе самих, беремо свій хрест і йдемо за Христом. Ніхто з нас цього хреста не вибирає. Кожному Бог дає свій хрест. Дає для того, щоб, несучи цей хрест, ми ще більше наближалися до Спасителя. У кожного цей хрест різний. Для одних це його подружнє життя, а для інших – робота. Для третіх – його немочі і хвороби, випробування або подібні негаразди його рідних, близьких та друзів. Але Богові добре відомі наші проблеми і слабкості. Все, що Він робить для нас, служить єдиній меті. Через випробування, страждання і спокуси цього світу привести нас до вічної радості на небесах, де ми будемо бачити на власні очі нашого Спасителя, перебуваючи у Його любові і ласці повіки. Написано, хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний. Євангеліє від Матвія, 24 розділ, вірш 13. А апостол Яків каже, блаженна людина, що витерпить пробу, бо бувши випробувана, вона дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить його. Послання Якова, розділ 1, вірш 12. Тож нехай мир Божий, який вищий від усякого розуму, береже ваші думки і ваші серця у Христі Ісусі. Амінь.